Святковий травматизм. На різдвяні свята у лікарі зросла кількість пацієнтів. Через вибух петарди у Тернопільській області дитина втратила 3 пальці і мало не позбулася зору. До чого можуть призвести дитячі пустощі з піротехнічними засобами? І хто відповість за каліцтво дитини у наступному сюжеті? Болить, от зараз навіть оцей от палець, от дуже болить. Он, вночі кров текла, і от ото кров є. На Різдво з молодшим братом Юра поїхав у село до бабусі. Наколядував трохи грошей і у сільській крамниці купив петарди. Частину святкового боєкомплекту використав на вулиці та одну петарду приніс до хати. На кухні запалив її, але загасити не зміг. Отак, я його взяв і от так почав тушити фітільком вниз. Я все, що встиг, отак от перевернути. І воно тоді вибахнуло. Петарду хлопчик накрив правою рукою. Із роздробленою від вибуху кистю руки швидка привезла дитину до шпиталю. Пан Михайло оперував маленького пацієнта. Каже, травма від петарди виявилася важкою. Нехороші рани, тому що це комбінована рана. Там і опік є, і травма є. Бенгальський вогонь, там є солі, заліза з якимось фосфорною і так далі. І це все воно приводить не тільки травму, а й опіки. Лікарі зробили все можливе, але нігтьові фаланги 3 пальців довелося ампутувати. Зараз, кажуть, пацієнт знаходиться у задовільному стані. Поки що стан непоганий, рани очищаються, а потім будемо бачити. Якщо якісь будуть недоречності чи складності, можемо навіть напрямо в Київ, в центр мікрохірургії кисті, де займаються такими ранами, і там нам колеги допоможуть. У лікарні Юра проведе не менше 3 тижнів, а тим часом поліція взялася з'ясовувати, як до рук 8-класника потрапила небезпечна іграшка. Підприємець не мав права торгувати цими петардами. Вся торгівля петардами здійснюється в спеціальних відведених магазинах, які мають ліцензію на продаж цієї піротехнічної продукції. Їх в Тернополі таких магазинів всього є 5. Поліція розпочала кримінальне провадження за цим фактом. Мама ж Юри заявляє, позиватиметься на бізнесмена до суду. В Україні, каже, заборонено продавати піротехнічні засоби дітям. Будемо звертатися в суд. То буде як засторога іншим продавцям, які повинні знати, що на місці мого сина можуть бути їхні діти, вони повинні це розуміти, коли продають. І пересторога дітям, щоб вони не купляли, не гралися. Усю незаконну продукцію поліція конфіскувала. Залишилося лише бенгальські вогні. Підприємець повністю визнав свою провину. Триває розслідування цього кримінального провадження. А правоохоронці ще раз нагадують, використання піротехнічних засобів вимагає граничної уваги. Не дозволяйте використовувати піротехнічні вироби дітям. Цінуйте здоров'я і життя своє та оточуючих.